У парламенті узгодили план робочого тижня. Зокрема, вже в п'ятницю депутати мають заслухати програму дій Кабміну на 5 років. Говорили також і про формування бюджету. Тож, коли чекати на кошторис 2020 року, які законопроекти викликали дискусію серед очільників фракцій, Богдан Вербицький продовжить. За минулий пленарний тиждень ми прийняли 21 закон в цілому. Черговий робочий тиждень у традиційному турборежимі. Найбільше уваги народні обранці приділять державному кошторису 2020. На розгляд сесійної зали його внесуть за 14 днів. Свої пропозиції необхідно внести до 1 жовтня. Бюджетний комітет повинен їх опрацювати до 15 жовтня. І в першому читанні законопроект про державний бюджет на 2020 рік буде винесений, орієнтовно буде винесений для розгляду Верховної Ради України 18 жовтня 2019 року. До кошторису вже багато запитань у нардепів. В опозиції передусім нарікають, що пенсіонери і пільговики знову лишилися поза увагою. Йде збільшення фінансування силових структур і зменшення з урахуванням реальної інфляції, зростання цін, соціальних виплат. В проєкті бюджету практично немає державної підтримки вугільної галузі. Це надзвичайно чутливе питання, особливо з урахуванням наближення опалювального сезону. Ще одним дражливим питанням наступного пленарного тижня депутати вважають запровадження вільного ринку землі. Відповідний законопроект вніс Кабмін, а депутати вже готові його критикувати. 72% території України може просто піти з молотка по цьому закону. Причому без будь-яких правил, практично без обмежень. Перше, негайно прийняти закон про референдум, так як це обіцяв президент. Друге, негайно оголосити всеукраїнський референдум для того, щоб послухати думку людей, хочуть вони продавати сільськогосподарську землю або ні. Сьогодні поки що зарано говорити про остаточне прийняття цього документу. Спочатку ми його внесемо в порядок денний сесії. Після цього у всіх політичних партій та фракцій і народних депутатів буде можливість надати свої альтернативні законопроекти. Не оминули увагу народні обранці візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, а саме скандальну телефонну розмову між очільником України і главою США Дональдом Трампом. Як кількома некомпетентними, непродуманими фразами можна багато речей перекреслити. Наша політична сила так само вважає, що сьогодні ми всі разом, і влада, і опозиція, і Офіс президента, і Міністерство закордонних справ, і парламент маємо докласти максимум зусиль, щоб не просто зупинити цей скандал, а й розрулити його. Завершить робочий тиждень у Верховній Раді планами Кабміну на наступну п'ятирічку. Невдоволення є й до них. 115 сторінок, які містять вичерпний перелік, як я вважаю, пріоритетних напрямків розвитку. Потрібно дискутувати на предмет кількість відсотків, які будуть від надходжень направлятися на розвиток держави, це 70%, і 30% на соціальні стандарти. Все-таки державний бюджет і те, чим займається уряд, потребує більших соціальних стандартів і уваги до соціальних стандартів. Звітуватиме під куполом особисто прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Богдан Вербицький, Геннадій Нікінко та Денис Швець. Подробиці телеканал Інтер.